Перевіряють запорізькі поліцейські і транспорт. Як відбуваються інспекції та скільки штрафів вже виписали від початку червоної зони, знає карантинна Маргарита Компанієць. Щоденно зранку та ввечері у години пік патрульні продовжують стежити за дотриманням карантинних обмежень у громадському транспорті. Зупиняємо маршрутки та дивимося, щоб було дотримання всіх вимог. Це сидячі місця у маршрутці та маски на обличчях пасажирів та водіїв. На сьогодні зранку усі маршрутки соблюдають всі мери епідбезпеки. Карантинні заходи, перевірка. У вас всі сидячі, так? Всі в масках. Дякую за співпрацю. На сьогодні вже складено близько 600 постанов та 59 адмінпротоколів. Запоріжці ставляться до таких перевірок скептично. Якщо вони виходять на роботу, у них повинно бути определене розпорядження, определеної форми, де повинно бути написано, що цим поліцейським, такому-то і такому-то, поручається перевіряти общественний транспорт на наличие, допустим, сертифікатів. Якщо у них немає такого документа, то вони можуть не перевіряти, а ви можете не показувати. Заходили контролери і перевіряли. Ні, не страхували, люди показували сертифікати, якісь справки. Я пользуюсь, да, общественним транспортом пользуюсь, всім пользуюсь. Діло в тому, що прививки у мене нету. Я сажусь в маршрутку, але я розумію, що діло в тому, що по Конституції ніхто не має права ко мені приставати, і нет такого закону. Це я розумію, але ви знаєте, нікому ж не докажеш нічого. Але патрульні нагадують запоріжцям, що поліцейські мають право перевіряти ковід-сертифікати та відповідні довідки у пасажирів і водіїв. А самі мешканці мають не забувати про карантинні обмеження.